Добрий день! Сьогодні ми досліджуємо таблиці віднімання чисел у межах 20 та розглядаємо залежність різниці від зміни від'ємника. Продзвенів дзвінок, починається урок. Наші вушка на маківці. Очі ширше відкриваємо, слухаємо і запам'ятовуємо. Ні хвилинки не втрачаємо. Відступи 4 рядочка від останньої писаної роботи. Запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Число 68, один рядочок. Знайдіть зайві числа та поясніть свій вибір. Зайвими числами серед чисел 3, 15, 78, 91, 2, 60 є правильно число 3 та число 2. Абсолютно правильно. Чому це зайві числа? Тому що це одноцифрові числа, а всі інші двоцифрові. Наступне. Знайдіть зайві числа серед чисел 30, 50, 78, 90, 21, 40. Правильно, це числа 78 та 21. Чому? Тому що числа 30, 50, 90 та 40 є круглими числами. Спробуй зменшити на 10 кожне з чисел. 80 відняти 10 буде? Правильно, 70. 60 відняти 10 буде 50. 100 відняти 10. Молодці, буде 90. 40 відняти 10. Так, буде 30. 30 відняти 10. Молодці, 20. 50 відняти 10. Буде 40. Назвіть попереднє і наступне число до кожного з чисел. 12. Попереднє число 11, наступне 13. Число 67. Попереднє число 66, а наступне 68. 59. Попереднє число 58, наступне 60. Число 43. Попереднє число 42, а наступне 44. Число 70. Попереднє число 69, наступне 71. Число 89. Попереднє число 88, наступне 90. Число 20. Попереднє число 19, а наступне 21. Число 99. Попереднє число 98, а наступне число 100. Будь ласка, визнач, який компонент арифметичної дії змінюється. Як ця зміна впливає на результат? 4 додати 6 буде 10. А якщо ми, наприклад, збільшимо 4 на 4? 4 додати 4 буде 8. То 8 додати 6 буде 14. Так? Чому? Тому що 10 додати 4 буде 14. Наступне. 14 відняти 7 буде 7. 14 відняти скільки? 3. Правильно. Якщо від зменшуваного відняти число 3, то залишиться тільки 11. Отже, в нас і різниця зменшиться на мінус 3. Тобто зменшиться на 3. Отже, 11 мінус 7 буде 4. 6 додати 7 буде 13. 6 ми залишаємо. 7 ми зменшуємо на 2. 7 мінус 2 буде 5. Отже, 6 додати 5 буде правильно 11, тому що 13 мінус 2 дорівнює 11. Як ця зміна вплинула на результат?
Якщо у нас зменшився або перший доданок, або зменшуване, то і сума чи різниця також зменшиться на таку саму кількість одиниць. Тобто, якщо я зменшила доданок на 2, наприклад, то і сума в мене зменшиться на 2. Якщо я зменшуване зменшила на 2, то і різниця в мене зменшиться на 2. Знайди значення різниць двома способами. Подумай, чим відрізняються міркування. 11 мінус 7. Що треба зробити? Ми можемо або 11 розділити на 10 і 1, або можемо розкласти 7. Тобто це обидва варіанти. Розглядаємо. 11, наприклад, як 7 додати 4. 7 відняти 7 буде 0. І залишається тільки 4. Буде 4. Або 11 відняти 1 та відняти 6 дорівнює 4. Далі. 14 мінус 8. Ми розкладаємо 14 на 8 та 6. 8 мінус 8 буде 0, додати 6 буде 6. Або 14 відняти 4, 8 розклали на 4 і 4, 4 та відняти 4. 14 мінус 4 буде 10, 10 мінус 4 буде 6. 13 мінус 5. Ми 8 додати 5, це розділили число 13, відняти 5. 5 мінус 5 буде 0 і 8 плюс 0 буде 8. Або ж 13 відняти 5 розклали на 3 та 2. 13 мінус 3 буде 10, 10 мінус 2 дорівнює 8. 12 мінус 6. 12 ми розклали на 6 та 6. 6 мінус 6 буде 0, додати 6 буде 6. Або ж 12 мінус 2 та мінус 4, тому що 6 ми виділили як 2 плюс 4. 12 мінус 2 – 10, 10 мінус 4 – 6. 16 мінус 9. 16 розкладаємо на 7 та 9. 7 плюс 9 – мінус 9. 9 мінус 9 буде 0, дорівнює 7. Або ж 16 мінус 6 та мінус 3. 16 мінус 6 буде 10 та 10 мінус 3 буде дорівнювати 7. Давайте розглянемо таблиці віднімання. Що змінюється? Та як ця зміна вплине на значення різниць? Поглянь. 11 мінус 2 – 9. 11 мінус 3 – 8. 11 мінус 4 – 7. 11 мінус 5 – 6. 11 мінус 6 дорівнює 5. 11 мінус 7 дорівнює 4. 11 мінус 8 – 3. 11 мінус 9 – 2. Що змінюється? Правильно. Чим більше стає від'ємник, тим меншою стає різниця. Тобто, якщо у нас спочатку був від'ємник 2, а різниця була 9, то коли збільшився від'ємник, наприклад, він навпаки став 9, 11 мінус 9, то в нас різниця зменшилася і стала двійкою. Це саме стосується і до таблиці віднімання від 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Абсолютно скрізь це підходить. Чим більше у нас стає число, що позначає від'ємник, тим меншою стає різниця. Будь ласка, знайди значення виразів у своєму зошиті, а ми перевіримо. Ну що, готові перевіряти? Сума чисел 6 та 7 мінус різниця чисел 12 та 8. 12 мінус 8 буде 4. Далі, 6 додати 7 буде 13 мінус 4. Отже, дорівнює 9. Сума чисел 65 та 24 мінус сума чисел 9 та 4. 65 плюс 24 – дорівнює 89, а 9 плюс 4 буде 13. Отже, 89 мінус 13 буде 76. 35 відняти суму чисел 8 і 5, додати 64.
8 плюс 5 буде 13, 35 мінус 13 плюс 64. Отже, 35 мінус 13 буде дорівнювати 22. 22 плюс 64 буде 86. Розглянь малюнок і прочитай назви елементів геометричної фігури. Поглянь, в трикутнику є кут, так? Всього три кути. Скільки сторін в трикутнику? В трикутнику три сторони, а ще є три вершини. Скільки вершин, сторін і кутів має кожна фігура? Перша фігура. Скільки сторін? Чотири. Скільки кутів? Чотири. Скільки вершин? Чотири. Значить, це що? Чотирикутник. Наступна фігура. Скільки в рожевій фігурі сторін? П'ять. А кутів? П'ять. А вершин? Також п'ять. Отже, це п'ятикутник. Такі фігури називають багатокутниками. Кожний багатокутник має однакову кількість сторін, вершин та кутів. Домашнє завдання. Виконай номер 4. Виконай дії за стрілочками. За потреби скористайся таблицями віднімання. Дякую за увагу. Ви впоралися з цим завданням. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Бувай!